Осінь – це особлива пора року, коли дні стають коротшими, а ночі – довшими. Також на вулиці стає прохолодніше. Згідно з повір'ям, спійманий восени листочок приносить удачу. Що ще відбувається цікавого восени? Давайте дізнаємось разом. Привіт! Я Дячишин Вікторія. Однією з найвідоміших ознак осені є яскраве різнокольорове листя на деревах. Восени листочки стають жовтими, червоними, помаранчевими і навіть пурпуровими. Це відбувається тому, що влітку листя лишається зеленим через хлорофіл – речовину, яка допомагає деревам отримувати енергію від сонця, а восени його не вистачає. Це загальновідомий факт. Але всі забувають, що люди, як і рослини, отримують енергію від сонця. Восени ми бачимо менше сонячного світла, тож стаємо втомленими і сонними. Чим менше сонячного світла ми бачимо, тим більше наш мозок виробляє гормон мелатонін. Тож 5% населення нашої планети страждають на особливу осінню депресію. А зараз не просто цікавий, а й дуже важливий факт. Ми вже відчули на собі, що восени по-особливому дощить. Мокре осіннє листя дуже слизьке. На ньому може легко впасти пішохід. А гальмівний шлях автомобіля на вкритій листям дорозі подовжується в цілих 10 разів. Тобто водіям набагато складніше зупинитися за потреби. Будьте обачними! А тепер найцікавіше. Американські вчені провели дослідження і довели, що люди, народжені восени, живуть довше, аніж ті, хто народились в інші пори року. З чим це пов'язано? Незрозуміло, але це дійсно так. І ще одна цікавинка. У північній півкулі Землі осінь починається у вересні, а закінчується в листопаді. У південній півкулі все навпаки. Там вона триває з початку березня до кінця травня. Щоправда, звичної нам золотої осені там багато де немає, оскільки на більшій частині материків південної півкулі кліматичні умови зовсім інші, не дуже схожі на наші. І все ж таки, осінній період є найбільш плідним і продуктивним. Американські вчені довели, що саме осінню погана погода проявляє у людей творчий потенціал та натхнення для роботи. У вересні діти йдуть до школи, дорослі виходять на роботу. Ділові люди також намагаються влаштувати конференції саме на вересень-листопад. На мові мікмаків індіанського народу, що споконвіку мешкає на території Канади, деякі дерева названі у відповідності зі звуками, які восени видає вітер, що дме крізь їх листя через годину після заходу сонця. Мені здається, це дуже поетично. А ще восени місяць може набувати червонуватого відтінку через відбиття сонячного світла. Це теж неймовірне видовище. Продовжуйте пізнавати осінь разом з нами. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!